Чорноморський підводний світ на відстані витягнутої руки. Шестеро відважних дітей занурилися на глибину 2 метри у супроводі інструктора в рамках акції від громадської організації «Добрі традиції». Як це було, розкаже Марія Горбунова. Одинадцять кілограмів спорядження на плечі, потім перевірка справності балону, GoPro на груди і під воду. На цю подію Станіслав чекав з нетерпінням, тож ні страху, ні сумнівів зовсім не було. Я просто дуже довго об этом мечтав, цілий рік. Кожен день його просив, і тому от збувається моя мечта. Я подивився кілька відео в Ютубі і побачив, як там ныряють, всякі драгоцінності знаходять. Я просто хотів поныряти, подумав, каково це. Станіслав, четверо хлопців і ще одна дівчинка сьогодні дебютують. Вони вперше у своєму житті занурюються на глибину 2 метри. Підтримати юних дайверів прийшли батьки. Ми не переживаємо, він займається у нас спортом, тому у нього є свої і в другому плані досягнення. Нічого страшного, вже мужчина будущий, правда? Всі ж хочуть собі, потім мужья воїна. Вот мы так его и воспитываем. Это главное не паниковать. Не паниковать, а слушать инструктора. Все будет нормально. Это как в обучении. Слушать учителя, все будет хорошо. Юрій з дітьми працює майже два десятки років. З юними дайверами відповідальність подвійна. Дайвинг – це дійсно екстремальний вид спорту, але в тому плані, що треба дуже чітко виконувати інструкції. Якщо інструкції ти нарушаєш, це одразу перестає бути кайфом, вже наступає острий екстрим. Проте інструктаж зануритися під воду і побачити чорноморський підводний світ на власні очі діти змогли в рамках благодійної акції від громадської організації «Добрі традиції». Ми знаходили під камнями крабів, ми знайшли красивих рибок. Ми знаходимо просто, це прикольно осознавати, що над тобою 2 метри води ще. І то, що під тобою дно, і не везде воно, не везде куча водорослей просто сплошних, а ще где-то із пісочок, де бігають крабики, такі от крупненькі. Від захвату перехопило подих майже у кожного, хто пірнув. Тож в майбутньому займатися дайвінгом діти планують вже на постійній основі. Марія Горбунова, Анастасія Крячко, 7 канал.